Spotykamy się, aby dziękować Panu Bogu za łaskę 10 lat istnienia Fundacji Dajmy Nadzieję. 30 листопада відбулася щорічна підсумкова зустріч членів і друзів фундації «Даймо надію», які підсумували роботу у 2021 році, а також ця зустріч стала нагодою подякувати Богу і людям за 10 років служіння фонду найбільш потребуючим людям. Зустріч розпочалася на спільній Євхаристії, яку очолив львівський митрополит М'ячеслав Мокшицький. У своєму слові архієпископ звернувся до членів фонду. Щоб приносити добрі плоди, треба бути добрим всередині. Також потрібно живити своє нутро доброю поживою. Усе це може гарантувати нам, що ми будемо учнями Ісуса. Тільки Він здатний зробити нас по-справжньому добрими і приносити добрі плоди. На зустрічі були присутні генеральний консул Республіки Польща у Львові пані Еліза Дзвонкевич, представники наглядової ради та члени фонду, зокрема духівники, які анімують діяльність фонду, отець прилад Ян Нікель, отець Рафал Зборовський, отець Микола Ліпітак, отець Іван Тимань, отець Роман Брода та отець Олександр Куси. Присутні дякували Богу і людям доброї волі, завдяки яким фонд здійснював благочинну діяльність та опікувався дітьми, які мають важкі невиліковні хвороби, та їх родинами, що потребують як матеріальної, так і психологічної та духовної підтримки. За усі святкові заходи для дітей, виїзди, реколекції, навчання, тренінги, в тому числі спеціально з різними парафіями, спільнотами, зокрема і з лицарями Колумба. За майстерню «Ангельський цвіт» для неповносправних людей, яка функціонує при парафії Матері Божої неустанної помочі на збоющах. Кожен відпочинок дитячого домашнього хоспісу у Брюховичах та благодійний різдвяний ярмарок. Пані Ірина Галамай, президент фонду, представила звіт за попередні роки діяльності. Зокрема, вона розповіла про численні заходи, які організовувала фундація протягом останніх 10 років, скеровані до головної мети – поширення інформації про важкохворих дітей та благодійні збірки для допомоги своїм підопічним. Пані Іванна Андрейчук, віце-президент фонду, говорила про численні плоди служіння та підкреслила особливу роль підопічних дітей, хворих на спінально-м'язову атрофію, які вже відійшли додому отця. Ми маємо багатьох ангелів у небі, завдяки яким наш фонд може служити та творити добро. Сестра Лідія Зембович говорила про діяльність парафіальної світлиці, яка займається неповносправними дітьми. Всі учасники розповідали про важливу роль волонтерів, на яких тримається значна частина роботи фонду. І, як в будь-якій організації, сила є в єдності різних людей з різними талантами, але однаково відкритими серцями для допомоги іншим. Отже, фонд «Даймо надію» дякує за волонтерську роботу та активно шукає нових людей, які хочуть і люблять бути корисними, мають бажання проводити декілька годин на день у товаристві з дітьми, аби підготуватися до різдвяного благодійного ярмарку, який щороку збирає кошти на життєво необхідну апаратуру для діток із спінально-м'язовою атрофією. Тих, хто хотів би приєднатися до усіх добрих справ фонду, завжди чекають за адресою вулиця Театральна, 7/1А. Деталі можна дізнатися на фейсбук-сторінці фонду «Даймо надію», фундація «Даймо надію».